Це 18-та школа Рівного на вулиці Карпінського. Вікна тут замінені, частина будівлі вкрита мінеральною ватою та шаром штукатурки. Роботи починали у жовтні минулого року. Гроші місто взяло в кредит у Північної екологічної фінансової корпорації «Нефко». На об'єкт просили близько 8 мільйонів гривень. Утеплювати цей заклад, як і 27-му школу, мала би фірма «Опорядрембуд». Вони виграли тендер і, згідно договору, мають закінчити роботи у квітні. Нещодавно стало відомо, що із утепленням тут виникли проблеми. Ось маленький приклад. Нова штукатурка відпадає при найменшому дотику. Якість будівельних робіт ввечері із тепловізором перевіряли активісти Рівненського екоклубу, які моніторять проекти з енергозбереження. Тут дюбеля так класно видно за рахунок промерзлого. Ну, тобто, що воно промокло, виходить, дюбеля ще світиться. Але й без спеціального приладу, каже експерт з енергоефективності Дмитро Сакалюк, видно, що будівельники порушили технологічний процес. Не закриті контура, які мали бути закриті, всі вони мокрі, навіть відчувається просто на дотик. Тут, якщо тут тільки по вікнах контур не закритий, то перейти з іншої стіну, там лише закрито, тобто по там ріст людини, мінеральна вата, вся інша замикає, воно потребує заміни. Про проблеми стало відомо ще після початку утеплення, кажуть в міському управлінні капітального будівництва. Саме за ними закріплений нагляд за якістю. Це і неправильне перев'язування швів, що веде до відставання і пошкодження самого утеплення. Це і неналежне перехльостування сітки армуючої, це і невикористання ґрунтуючої суміші. Порушення такі, що необхідно однозначно переробляти. Свої зауваження спеціалісти УКБ направили підряднику. Переробляти заклад – це так голосно сказано, не все переробляти, а певні роботи їм переробити прийдеться. В нас такої практики, от саме такої, не було. Сподіваюсь, більше не буде. Проблему із утепленням 18-ї школи визнає керівник «Опорядрембуду» Роман Симонюк. Усе каже через те, що взяли у субпідряд іншу фірму. А свої сили восени залучили на утеплення вдвічі більшої 27-ї школи. Такої прикрості, додає, і самі не очікували. В ході виконання робіт виявилося, що підрядник не зовсім якісно може виконати роботу. Тому на сьогоднішній день... Буде коректно його назвати? Коректно я не хотів би зараз, бо це наша приватна, це є, як говориться, діяльність. Ми залучаємо, кого, за кого гарантуємо. В кінцевому результаті ми є гарантом виконання цього проєкту, ми це контролюємо. Початок такий невдалий по 18 школі, але ми зараз все зробимо для того, щоб в терміни до 1 травня ми стараємося зробити. Для нас то не є на сьогоднішній день проблемою. Виправляти проблему, додає Роман Симонюк, почнуть одразу, як тільки дозволятиме погода. А із субпідрядником найімовірніше судитимуться. У свою чергу активісти екоклубу обіцяють прослідкувати, чи дійсно перероблять ту частину школи, яку утеплили неякісно. Іван Марчук, Роман Шикунець та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».